станом на 1 листопада. Це п'ятниця, ми підіб'ємо, я думаю, що завтра підсумки жовтня, тому що буде вся наявна розкладка, зокрема і по зведеннях від Генерального штабу. Станом на сьогодні можемо говорити, що жовтень точно був одним з найскладніших місяців, коли майже 500 квадратних кілометрів, я думаю, що вже навіть, можливо, навіть і більше 500 квадратних кілометрів території, на жаль, ми втратили. Росіяни зуміли досягнути найбільшого територіального успіху з часу першого місяця повномасштабного вторгнення, другого, по суті, формально другого місяця повномасштабного вторгнення, тобто від березня 2022 року. І їхні просування, на жаль, в окремих ділянках фронту, зокрема на Курахівському напрямку, не зупиняються. І це логічний сценарій, хоч як ти не кажеш, що це логічно, що ми і наші війська, насамперед не ми, а наші війська там витискають від себе максимум можливого. Звісно, що я прекрасно розумію моральний стан людей, які кажуть, що, ну, м'яко кажучи, є питання. І все поганенько, до чого це все рухається? Це рухається до того, що ми маємо зупинити росіян. Ось до чого це рухається. Де, на яких рубежах? Не готовий на це сказати, на це відповісти, на це питання. Про це знає, напевно, тільки якісь вищі сили. І, ну, очевидь, що зараз все підлаштовується під те, щоб на Покровському напрямку вже 100% остаточно ворог зламав свої зуби. На яких рубежах, знову ж таки, не знаю, як це вдасться, але навіть на Покровський напрямок зараз уже публічно видно, що їде підсилення, їде поповнення. Вчора я це говорив так, дуже опосередковано, сьогодні вже почали це визнавати в соціальних мережах деякі наші підрозділи. Про це далі, друзі, поговоримо. Підтримайте цей огляд своїми вподобайками, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Отже, я розпочну, власне, з напрямку, який дотичний до Покровського, тому що він, по суті, є таким логічним продовженням Покровського. Це Курахівський, власне, ця зона у нас є зоною, де, на жаль, можемо говорити, що північніше водосховище Курахівського поступово згортається, так би мовити, наша оборона. Росіяни займають тут позиції. Курахівка, по суті, якщо так чесно поклавши руку на серце говорити, то Курахівка вже втрачена. Втрачається Новоселидівка. Трошки віддалю таким чином. Курахівка вже втрачена, хоч тут і тривають ар'єргардні бої. Ну, тобто, формально вона ще буде не втраченою, напевно, якийсь час, можливо, до тижня. Але де-факто тут уже така широка сіра зона, яку ми точно не контролюємо, але не контролюють її і росіяни. Втім, понятійно, я так кажу, понятійно, це вже втрачені населені пункти. Те саме стосується і Новоселидівки, та й загалом ось цього північного сектору Курахівського водосховища, яке пролягає в нас ось тут. Це Курахівське водосховище, давайте ми так і підпишемо. Курахівське водосховище. Воно, щоправда, зараз обміліле через те, що росіяни підірвали греблю його, але тим не менше воно не дозволяє далі рухатися росіянам більш активно. Але в межах червоного великого прямокутника найближчим часом слід очікувати, напевно, що вирівнювання фронту. По суті, що це буде така одна загальна широка лінія фронту, от таким чином тут пролягати. Що ще росіяни намагаються створити, це вирівняти фронт от по такій лінії. Давайте я її якось красивіше, напевно, намалюю. Ось по такій лінії вирівняти фронт, тобто зробити, по суті, що одну таку загальну рівну ділянку, на якій треба буде навіть менше ресурсів своїх власних росіянам, аби утримувати її, аби штурмувати в межах неї, тому що чим більше ось цих звивин, вигинів фронту, тим більше потрібно ресурсів. А так триває вирівнювання на південному Донбасі. На жаль, Курахівка, Новоселидівка майже, як я сказав, втрачені. Від атак Курахове прикрите з півночі водосховищем. Зі сходу росіяни зараз теж мають часткові успіхи в просуванні. Ну а південна операція з рухом в бік Андріївки на захід Курахового, вона все ще триває. Росіяни повсякчас, як свідчать наші військові, по пабліках намагаються зараз уже в лоб атакувати Курахове, скажімо так, перевіряти оборону Курахового. Однією-двома одиницями техніки виїжджають, такими невеликими, це не колони, а такими парами, фактично, що росіяни. Вчора це намагався зробити ворожий танчик, який проривався в місто на Крапом, але
закріпитися, звісно, йому не вдалося, його знищили. Крім цього, південніше на Курахівському напрямку, на позиції 79-ї бригади на напрямку Єлизаветівка і Лінка. За вчорашній день є дані про те, що три колони техніки з піхотою протискалися з боку російських військ, але відносно неуспішно, скажімо так. На Трудове зараз з району Богоявленки, де росіяни вже закріпилися, тривають атаки. Ну а загалом тут на в цьому секторі, скажімо так, знову ми стикаємося з величезною проблемою, це роботою російських КАБів. Російська авіація на напрямку працює доволі таки інтенсивно. Ось самі російські пабліки постять це відео з районів Ясної Поляни, це якраз тут Південний Донбас, де, як ми бачимо, на маленьке село падають багато, багато кабів. Це лише частинка відео, частинка тієї ситуації, того становища, в якому перебувають там наші частини. Ну і напевно, що варто припускати, що справді ось те вирівнювання фронту, яке я позначив на самому початку, воно може відбутися. Лише одне єдине питання: наскільки швидко це може статися? Перше питання, друге питання: а можливо вдасться надламати росіянам тут зуби над Кураховим настільки, що в них не вдасться таких інтенсивних подальших бойових дій? Але потрібно, ну, ментально розуміти, що з Кураховим можуть бути складнощі, і в подальшому це, напевно, вже буде задача наступного року. Покровськ. Власне, по Покровську вчора говорив із бійцями нашими на напрямку, зокрема з бійцями 25-ї повітряно-десантної бригади, котрі безпосередньо стримують противника на напрямку Лисівки, найближчої фактично що точки руху на Покровськ, це ось тут. Що кажуть? Ну, чесно, як не було би складно, але вдається стримувати фронт. Це не ситуація з характером, знаєте, важко, але контрольовано. Це ситуація з характеру в напівоточенні, але вдається. І попри все, найбільші ті складнощі, які у нас є на фронті, я не згоден із тезою того, що фронт сиплеться, що він розвалюється. Вдається з усіма складнощами утримувати, навіть із відступами. Це теж маневр військовий. Не буває, скажімо так, воєн, при яких армія не відступала, тим паче, коли нас чисельно значно менше, ніж росіян. Ну і, скажімо так, я вчора настроєм певним зарядився від наших бійців. Хочеться, знаєте, сподіватися, що це можуть бути програні елементи, програні битви, але не буде це програною війною. Для нас ось що має бути у вершині цього, скажімо так, трикутника запитання. Відповідно, бійці 25-ки, які тут стримують противника на Покровському напрямку, кажуть, що тримається навіть попри те, що в напівоточенні. Є у нас тут навіть повідомляється про успішні контрнаступальні дії, зокрема від 425-го окремого штурмового батальйону «Скала». Є підсилення, знову ж таки, як я і говорив, публічні. Є такий підрозділ «Гострі картузи», це спецназ, це «Омега» Національної гвардії. Раніше вони працювали на північно-харківському напрямку поблизу Липців. Ну ось зараз, очевидь, росіян там немає такої інтенсивності, немає такої необхідності залучати спецуру. І спецназ «Омеги», другий, здається, підрозділ спеціального призначення «Омеги», котрий відомий в телеграмі як «Гострі картузи», вони доповіли про переїзд на Покровський напрямок. Дивіться відео від них самих. Доброго ранку, шановні поцінювачі картузійського вайбу. Ми пропали з етеру Харківщини для того, щоб з'явитися на просторах Донбасу і тримати фортецю Покровську. Тому, друзі, хто слідкує за нами, скоро будуть нові відоси. Скоро буде четвер, а значить буде кава з корицею. Всім бажаємо гарного дня, підписуйтесь на канал та ставте лайки обов'язково. Вас вітає Донеччина і нас також. Власне, я не можу не погодитися з гострими картузами. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на мій, зрештою, телеграм-канал. В описі до цього відео ви знайдете на нього пряме посилання, або ось так, як бачите зараз, друзі, на екрані. Собачка, пихньо нижні підкреслювання «Ньюс» – це мій авторський блог у телеграмі, де є аналітика, і новини, і обговорення, і жвава дискусія. Інколи дискусія, котра виходить за межі, але всіляко як виходить, намагається її модерувати. Це і збори для ЗСУ, отже, весь необхідний для
військового часу, скажімо так, новинний функціонал, доступний у мене на блозі. Буду радо бачити вас у числі підписників своєї телеграм-спільноти, в тому числі за рекомендацією виводить гострих картузів, це наче вони. Але підписка на мою спільноту – це не так важливо, про що ми говоримо, там по Покровському напрямку. Власне, тут є підсилення, сюди приходить зараз підсилення. І гострі картузи, повірте, це не єдиний підрозділ, який зараз сюди прибуває для того, щоб працювати. Є, звісно, підрозділи, котрі так само ворог читає наперед певні наші дії, намагається завдавати ударів. Відомі випадки того, що передчасно були завдані такі удари запобігання з боку противника по певних наших частинах, які сюди прибувають. Але безсумнівно, Покровський напрямок зараз посилюється. Посилюється серйозно для того, щоб росіяни, ну, я сподіваюся, гарантовано зламали зуби на підступах ще до Покровська. Не хотілося б допустити бою у самого Покровську, але й такий сценарій не виключений. Тепер перейдімо, друзі, до розбиття фейків. Ну, а, до речі, ще про успіхи варто сказати, що так, те, що я говорив раніше про просування третій бригади Азов в Турецьку, це вже зараз лунає від офіційних коментаторів, офіційних спікерів, речників, зокрема ОТУ Луганськ, майор, вибачте, забув речницю ОТУ Луганськ, вона говорила про те, що тут, власне, в нас були просування від бригади Азов, і маємо ось цей успіх, тому не тільки відступ, але і є просування в районі цих населених пунктів.